тримати ноги в теплі за такої погоди – це інстинкт самозбереження. Але жовті кеди безпечно носити і взимку. І зараз я вам покажу, як. Як талісман. І з таким талісманом із самоізоляції через ковід у двох членів моєї родини я вирішила записати, так би мовити, Christmas Special. Святковий випуск програми «Жовті кеди», напряму пов'язаної з динамічною силою змін на краще. А хорошого в нашому житті не менше, ніж поганого. Вся фішка у фокусі уваги. Ідея така. Три яскраві, шановані особистості розповідають про три хороші речі, які сталися з Україною в цьому році. Сергію, вітаю. До речі, як ти вітаєшся цьогоріч кулаками, ліктями чи, може, іронічним усміхом очей з-під маски? По-різному. В залежності від того, з ким вітаюся. Ну, по-різному це як? Привітайся зі мною. На сьогоднішній момент, коли рік підходить до кінця, вже дуже багато моїх друзів перехворіло на ковід. І ми, ті, хто перехворіли, ми прекрасно обнімаємося, коли вітаємося. Тобто, якби ти зараз зі мною віталась, ти би мене обійняла? Звичайно. Я тебе обіймаю. Сюди. Взаємно. Кажучи, я вже відвик від цього, я роблю так. І які ти три хороші речі про Україну в цьому році для нас нашукав? Ну, направду, рік був дуже повчальний. Він багато чому навчив тих людей, які властиво спостерігати за тим, що відбувається навколо, які здатні робити висновки. Ну, по-перше, на мій погляд, набагато більше людей навчилося цінувати. Цінувати себе, цінувати свій час, цінувати свої гроші, цінувати свої сили і, найголовніше, цінувати тих, хто поряд. Ну, я би сказав, що рік, який минає, це рік, в якому відбулося набагато менше безглуздих покупок і набагато більше прочитаних книжок. З одного боку. З іншого боку, люди стали набагато більше часу проводити з рідними. І маю надію, це мої спостереження, але почасти вони підтверджуються тим, що пишуть, що люди стали чуйними, більш чуйними одне до одного. А набагато більше пишуть про те, що люди допомагають одне одному, щиро, відверто. І навіть така інформація, вона опосередковано підтверджує те, що люди стали більш чуйними. Взагалі по світі збільшилася кількість випадків, коли люди беруть з притулку тварин. І Україна в цьому питанні точно не посазальна. Тому це точно 100% позитивний момент для України. Оця от пандемічна халепа, направду, вона обернулася дуже корисними, дуже чутливими речами. Друга історія – це більш політична. Вона менш помітна, можливо, на перший погляд, але не менш важлива. Йдеться про те, що рік, що минає, підтвердив, що політики стали більш прагматичними і відвертими з одного боку, з іншого боку – виборці. Вони позбулися надзвичайних ілюзій щодо політиків і зайвих надій щодо політиків. І це дуже прекрасно, тому що коли стосунки між тими, хто вибирає і кого вибирають, стають більш відвертими, менш наївними, це точно на краще відб'ється на наслідках на житті держави, на її майбутнє. Ну, це третій момент. Результат осінніх місцевих виборів. Це лише один з прикладів. Направду, будь-яке соціологічне опитування показує, наскільки люди вже менш ідеалістично, менш довірливо ставляться до того, що політики говорять. Вони більше зважають на те, що політики роблять. Оцінка цьому є різною, люди є різними. Але чим менше ілюзій у виборців, тим краще для держави. Це завжди так відбувається. Це Україна не є винятком. Ну, останній момент, він такий глобальний, але він точно матиме... в принципі, відбиток і на Україні. Взагалі, цьогоріч, а рік уже минає, тобто можемо вже говорити, що минулого року, торік, почала маліти мода на популізм. Поразка Трампа – це лише найбільш яскравий, найбільш наочний випадок, але він не поодинокий. І мода на популізм, вона, в принципі, вона стосується не тільки політики. Вона стосується усіх царин, де люди, які менш відповідальні за те, що вони роблять, поступово, невпинно, невблаганно, не квапом, не вбавом, але посуваються в куточок
І натомість з затінку будуть виходити ті люди, які готові брати на себе відповідальності більше. І я думаю, що наслідки цього тренду, повноцінні, повнокровні, ми вже побачимо в 2021 році. Але це дуже корисна річ. Це дуже помічна річ. І я з цим усіх щиро вітаю. Почну з того, що Україна в цьому році запустила новий склад Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики, скорочено НТГІ. А яке це має значення для нас і для нашої репутації, тому що практика НТГІ в Британії, в Бельгії, в Німеччині або в Канаді, або в Сполучених Штатах Америки вже нараховує десятки років, 60-х років, можна говорити. А що це дасть нам, простим людям? А це вже буде друге досягнення. Бо завдяки НТГІ Міністерство охорони здоров'я, як це прийнято і в інших країнах, отримало рекомендації щодо введення до календаря щеплень пневмококової вакцинації. Вакцинації проти пневмококової інфекції дітям, починаючи з 2022 року. А НТГІ зібралася, створила робочу групу, обговорила і рекомендувала Міністерству охорони здоров'я ввести вакцинацію проти пневмококової інфекції. Номер 3 з позитивних моментів цього року. Номер 3 з позитивних моментів цього року, що дійсно робить Україну поряд з Британією, з Німеччиною, з Францією, з країнами Скандинавії і взагалі цивілізованою країною, яка дбає про своїх дітей, про їх здоров'я, про їх життя, це те, що Україна не просто веде до календаря щеплень вакцину проти пневмококової інфекції, а вона її буде закуповувати за спеціальною ціною. Буквально от на Миколая ми отримали підтвердження, що наша заявка від України до Глобального альянсу з імунопрофілактики схвалена і для нас буде спеціальна ціна. Що означає спеціальна ціна? Це означає, що ми будемо її купувати не за ринковою ціною, то в Україні ця вакцина коштує близько 2000 гривень за дозу. А ми будемо її купувати за 2 долари 90 центів, трохи менше, ніж 100 гривень за дозу на період з 2022 року до 2027 року. Тобто на 5 років у нас зафіксована ціна за 100 гривень за одну дозу вакцини проти пневмококової інфекції. Це економить бюджет, це американська вакцина, це захист дітей. Тож тут дійсно під Миколаєм. Ти, Миколай, був до нас щедрим. Ну, інакше я пояснити не можу, бо ми дійсно... називаєшся дивом. В принципі, якщо брати ситуацію, яка в Україні, то тут кожні хороші звісті вже якби віриш як в диво. От, але розумієш, скільки зусиль, роботи докладено. На перше місце я однозначно ставлю культуру, просто вибух культури. Незважаючи на те, що людям, які пов'язані з культурою, неймовірно складно, зрозуміло, там бізнеси чи щось таке, я почну з такої речі, як серіал «Спіймати Кайдаша», який просто зробив неймовірний вибух у березні місяці, а я підкреслюю, що це саме просто мистецька річ високого ґатунку. І потім я стала спостерігати за друзями, за ними, за найближчим оточенням, і просто пішов вал відвідування виставок, концертів. Я знаю, що на театр Франка, ну, наприклад, просто завжди аншлаги, дістати квиток, а на прем'єру це взагалі нереально. Відбуваються якісь такі речі, знаєте, наприклад, вибух аматорських колективів, оркестри, якісь мистецькі проекти. І саме в цьому році, можливо, це наш такий інстинкт культурного самозбереження і став ось такому вибуху. Це перше. Друге, про що б я хотіла сказати, оця тривога, оцей страх, оця непевність, яка нас супроводжувала і супроводжує цілий рік, тому що ми нічого часом не розуміли взагалі, що з нами відбувається, вона нас підштовхнула до того, що ми стали частіше думати про не тільки про себе, а про тих, хто поруч, про своїх рідних, про своїх родичів, про старших, про дітей. Ми стали більше спілкуватися, ми стали більше дзвонити. І третій момент, такий загальний, усвідомлення також,
такої, знаєте, хиткості нашого довкілля, нашої природи. Я була у березні, так співпало, якраз це було буквально за 2-3 дні до карантину, до 16 березня. Я була в турпоїздці у Чорнобильську зону. Це було неймовірно, це триває ця поїздка один день. Але за один день ти просто настільки вражений, причому мене також вражило, що тоді в бусі не було жодного, окрім мене, українця, всі були іноземці. І екскурсовод сказала, що практично одні іноземці туди їздять. Ну, плюс ще такий вибух був після серіалу «Чорнобиль», такий особливий інтерес. І я коли, ми там дуже багато їхали і ходили, і мене просто потрясла природа. Я побачила, як природа може відродитися, якщо 30 років людина не пхала туди свого носа. І я потім вже подумала про це, що знову ж таки, саме в цьому році також дуже зросла активність людей, поки що це, я вважаю, святі люди, волонтери, активісти, які борються за проти незаконних забудов, проти знищення парків. Люди стали більше людьми в духовному сенсі. В духовному, в культурному, і вони стали... розуміти, чим людина корисна на цій землі. Не тим, що вона має знищувати і споживати, а що вона сама також має зберігати і щось давати. А тепер мій особистий топчик хорошого на тлі поганого. Не буду оригінальною. Почну з перемоги децентралізації, найуспішнішої української реформи від часу Революції Гідності. Осінні місцеві вибори засвідчили, що люди в регіонах все менше надії покладають на далеку столицю з її розкрученими політсилами, натомість обирають свої еліти, своїх перевірених мерів, особливо тих, хто здатний протистояти Києву в інтересах малого і середнього бізнесу, наприклад. Ну і особливо мене потішив провал телеагітації, замаскованої під новини. Медіаресурс цього разу взагалі не спрацював. Ті кандидати, які приціли, за кого топили найбільше, фактично спіймали облизня. Ні, не проголосували українці ні з-під локшини на вухах, ні з-під палиці. Боно, дай палицю. Віддай палицю народу. Боно. І ще один добрий наслідок. Коронавірус дав нам шанс нашукати красивих місць на природі. Українці влаштували туристичний бум у себе в країні. Влітку це можна було відстежити за інтернет-трафіком біля моря і в Карпатах. Він зріс гарантовано на третину, а подекуди на 50-70% порівняно з минулим роком. Це не означає, що готелі виграли. Українці брали з собою велосипеди, намети, часто змінювали локацію, що дуже добре для здоров'я нації. Ну і ми перевірили, що відбувається на зимові свята в Карпатах. Там теж биток. Все забронювано. І мій третій пункт. Ні, це не руїна шкільної освіти. Я навіть не знаю, як зачепити тему освіти, не насипавши солі на рани, але я таки знайшла щось хороше в дистанційці і навчанні групами тиждень через тиждень, як це відбувається в житті моїх дітей. Вперше в історії 11 класам не терпнуть рученьки, не злипаються віченьки. Вони не марніють з лиця, бо їм достатньо часу на спокійну підготовку до ЗНО. Експертом тут моя донька Соломія, майбутня випускниця. Нашої Сольки двоє репетиторів з української мови і літератури та з історії. Як минулі роки здали ЗНО, я навіть не уявляю. Мені зі своєю системою тиждень через тиждень складно. А як це зробили вони, ходячи кожен день в школу? Я навіть думати не хочу. Кіли-міло. І про особисте. Я маю за що подякувати коронавірусу, який наприкінці року атакував мою сім'ю, загнав нас в самоізоляцію. Якби не ця обставина, цей випуск «Жовтих кедів» я би знімала двома камерами, їздячи по цілому місту, з багатогодинним монтажем по тому, тобто до мозку кісток, залишаючись телевізійницею. Завдяки ковіду чи ковіду я набула більшої скромності, без втрати найціннішого, що є, змісту, чистого сумління і свободи творчості. Я бажаю, аби 2021 був приємно змістовним для кожного з вас. Який твій найприємніший особистий момент в цьому році? Багато їх було, але, мабуть, я б сказав би, не лише про себе, але про досягнення людства. Бо незважаючи на всі наші проблеми, пов'язані з COVID-19, втрати колег, втрати рідних, друзів, і в мене є такі трагічні випадки,
Я б сказав би, не ковідом єдиним ми живемо, а як завершення року 2020-го, і це дуже перспективно на майбутнє, це поява вакцини проти COVID-19. Це не просто поява вакцини проти COVID-19, я саме говорю про майбутнє, про стратегічні плани, бо те, про що давно говорили, саме про РНК-технології в лікуванні і в профілактиці захворювань, ну, вже стало можливим. Тобто можна сказати, що ми живемо реально в майбутньому не лише тому, що ми можемо спілкуватися відеозв'язком, телефоном, бездротовим, бачити один одного через океан, а тому, що технологія РНК – це не лише вакцина, а це в тому числі метод терапії багатьох захворювань генетичних. І те, що COVID-19 трапився, не було б біди, але біда допомогла, бо саме от дослідження, пов'язані з РНК-вакцинами, вони є в основі і лікування. Особисто мені найщасливіше, коли я дізнався, що я святкуватиму Новий рік вдома. Це найщасливіший момент. А раніше як в тебе точно бувало? Мені не треба було... Ні, раніше було по-різному. Ні, направду, в мене не було якоїсь такої надзвичайно важливої події, яка б зробила мене щасливою. Були якісь там втіхи, були вади. І щасливий безвідносно до всіх подій. Я стриманий щодо переважної більшості подій, які відбуваються навколо. Я, в принципі, втішений тим, що цей рік минув без незапланованих втрат. Я вперше побачила повністю розвиток весни, бо я гуляла в парку, березень, квітень, травень. І так само, як осінь. Це такий момент, ну такий перший. Я продовжувала співати в аматорському хорі Бах, який я обожнюю, і ми навіть спромоглися на 2 концерти, і це також чудо. Але для мене особисто найбільший підсумок року, найкращий, позитивний, те, що я спробувала себе в такій трохи іншій якості. Я почала трохи писати, і я написала серію нарисів про Київ моєї молодості, юності, дитинства. Ну, в такій чудовій компанії просто гріх не утнути Щедрика. Наталочко, починай. Щедрик, Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Мері, мері, мері Крисмас, мері, мері, мері Крисмас. От така ластівка до нас прилетіла, велетенська. Да, така ластівочка, такий цілий птеродактиль, я б сказала.